Студія Warner Brothers анонсувала повернення чергового культового серіалу минулого. Слідом за «Зачарованими» і «Баффі» студія взялася за сімейний сітком «Альф», у якого з'явиться продовження. Проект знаходиться на ранній стадії, тож ані сценариста, ані режисера або кастингу на нового «Альфа» ще немає. Відомо лише, що за задумом творців «Альфа» відправлять в якусь нову сім'ю пристосовуватися до світу, що змінився за пару десятиліть з моменту відсутності доброзичливого волохатого прибульця. Що з цього вийде, дізнаємося пізніше. Нагадаємо, американський комедійний серіал вийшов на екрани в 1986 році. Лялькою, що зображає Альфа, під час зйомок керував сам творець серіалу Пол Фаско. Він же і озвучував інопланетянина. У декількох серіях, в кадрах, де Альфа видно в повний зріст, його роль виконував актор-карлик Міхай Масараш.